Аня навчається у 7 класі. Дівчину приваблює спорт, займається великим тенісом. IT-інженірингом ніколи раніше не займалась, але сьогодні завдання для Ані – сконструювати справжнього робота. Практично нічого не розумію в цій сфері, тому що не дуже цим цікавлюсь. А так, взагалі, в принципі, це дуже цікаво. Ті люди, які цим займаються, дуже розумні. Для дніпровських підлітків розпочалися перші в Україні змагання з робототехніки на основі американського конструктора VEX – Noosphere Engineering Race. На учасників чекають 3 тури. Первый этап – нужно разгадать картинку ребус и ответ отправить нам через форму на сайте. Это и будет регистрацией в соревнования. Второй тур – это программирование роботов в VEX-виртуальном симуляторе. И третий этап – это уже программирование, сбор и соревнования на реальных роботах. Ментори інженірингової школи будуть супроводжувати учасників протягом усіх турів змагань. Нададуть необхідне програмне забезпечення, проведуть майстер-класи та вебінари з робототехніки VEX. Це спеціальний конструктор, з якого можна зібрати механізм та запрограмувати його на різноманітні задачі. Конструктор VEX IQ заповнює таку собі прогалину між легобудуванням десь у віковій категорії 12 років та серйозним там електронікою, Arduino і так далі. Тобто це ще не серйозна електроніка, але вже достатньо точні датчики, достатньо крутий та потужний мікроконтролер, котрий ми можемо використовувати у тому, щоб будувати роботів. На найкращих робототехніків змагань чекають подарунки від організатора Асоціація Noosphere. 10 фіналістів нагородять наборами VEX. Переможець отримає грошовий приз у розмірі $3000.